Як виконується програма «Центральний регіон 2015» та президентські ініціативи у Новоархангельському районі, очільнику області доповів голова району. Серед озвучених проблем, які потребують допомоги обласної влади, облаштування нового дитсадка в селі Підвисоке та будівництво тваринницького комплексу для великої рогатої худоби. Керівник району пообіцяв при наявності фінансування у наступному році комплекс запрацює. Підняли одні з найбільш важливих на даний час питання, які мені треба вирішити на своїй території, це реконструкція водогону селища і очисних споруд. Проект, перша черга проекту коштує 2 мільйона 455 тисяч гривень. Андрій Іванович пообіцяв допомогти, і ми будемо надіятися на це.